Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Погода на 9-му вітає шанувальників прогнозу. І я, зимовий синоптик ЕТ, запрошую вас у дивовижний світ кліматичних вибриків. У четвер, 28 січня, мешканцям і гостям Дніпропетровщини доведеться згадати стиль жовтня або листопада. Діставати гумаки, плащі та парасолі. Найменше води пролється, власне, в обласному центрі. Дощитиме не дуже впевнено, радше морозитиме. День хмарний з проясненнями, тиск атмосфери дуже низький. Температура повітря від 1 до 5 градусів тепла. Вологість помірна, а південний вітер прокинеться надвечір і почне будити снігові хмари. Вони в наш регіон мають прибути у п'ятницю. Марганець і Нікополь. Не такий ви вже і південь, якщо судити за погодною мапою. 28 січня у вас плюс 1,7 градусів. Вологість 85%. Хмарно з невеликими проясненнями. В першій половині дня дощик, а ближче до ночі спуститься туман. Тож на дорогах будьте особливо уважні. Туман і темрява нам не друзі. А південні показники у четвер перекочували до ваших сусідів. У Павлограді, Кам'янському та Нікополі найвища для нашого регіону температура – від плюс 3 до плюс 9 градусів. А ще тут буде майже сухо, порівняно з іншими куточками області – всього 74%. Проміжок з 8 до 14 попросив не займати дощ, а ввечері розгуляється вітер. В цілому день хмарний з проясненнями і за низьким тиском, як і скрізь по області. 28 січня православні згадують преподобного Павла Фівейського. У предків була така приповідка – Петро Павло дня додало. Бо світловий день таки став довшим. Він триває 9 годин 19 хвилин. Мої попередники, синоптики минулого, спостерігали за небом. Якщо зорі дуже блискучі, то на мороз, а якщо тьмяні – на тепло. На нашому небі зараз нічого не роздивишся, тому будемо сподіватися на інтуїцію. З вами був зимовий синоптик ЕТ. До зустрічі на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!